Сьогодні я покажу, як зробити узголів'я для ліжка. Почав з того, що вирізав з ДСП, це не ламіноване ДСП, форму, і приклеїв, а також степлером прибив поролон 5 см товщиною. Далі от кожзан зверху, вирізав просто по довжині потрібний кусок, і як всі роботи, зараз просто беру і прибиваю степлером. Спочатку без натяжки, без нічого. От забив цілий ряд. До кінця не прибивається, щоб потім можна було спочатку отак зробити нахльост. Ну це потім. Зараз перевертаємо і забиваємо з протилежної сторони. Середину натягували вдвох і от прибили. Її треба натягувати, щоб було в натяжку. Далі, в принципі, можна і самому. Підтягнули, взяли степлер і погнали. Прибивати треба десь, ну тут вже далі, в мене до заокруглення. От іде. Отут починається заокруглення, до цих пір і прибиває. Так само з іншої сторони. Ми добили ряд і далі йдемо заокруглення. Заокруглення йдемо в нахльост. Потрохи. Далі от затягуємо крут. І так йдемо. От ми дійшли до кутика. Кутик. Ми його натягуємо, забуваємо тут торет і тут знизу. Далі оце, що загорнути, можна відрізати частково. І от, зажимаємо. І ще раз. Далі от складаємо, щоб було кутиком. Дивимося, що можна відрізати. Це закладаємо всередину. І робимо такий собі карманчик. Який буде видно тільки знизу, якщо воно не до землі. Далі добиваємо. Все. А, до речі, забув сказати. Попередні я зробив отвори під крючки, щоб на стіну вчепити. Не. Ось це вигляд лицевий, скажімо так. Далі. Я не буду робити гудзички, квадратички, як більшість робить. Це вже, чесно, мені приїлось. Купив таку вірьовку. Вона була з, ну, з полоскою білою. Це на штори чіпляють і так далі. І зараз примірюю приблизно, як виглядатиме, яку відстань. Викладу по колу, на якій відстані закріпити. От проклав вірьовку цю. Приблизно, ну, вийшло 15 см від краю. Далі беремо, ну, грубо лінійку, і з певною послідовністю олівцем ці 15 см відміряємо по колу повністю. Зробив вже таку собі лінію. Після того, як ми намалювали олівцем контур, беремо степлер і по цьому контуру прибиваємо скоби. Прожимаю ще трошки далі, ніж цей. З інтервалом приблизно 1,5-2 см. От воно виходить. Де будуть горбички, можна трошки добити. Це просто за широку. І так по колу.
От уже забили по колу скоби. До речі, скоби треба бажано бити майже 1 годин, бо того, що тримає доволі слабо. Якщо це все-таки п'ятий поролон. Далі беремо клей полімерний, я брав. І просто наносимо. Я наніс клей по колу. Далі просто беремо і прикладаємо. Клей наносити треба небагато, щоб він потім не вилазив. Навіть якщо в якомусь місці воно буде не триматись, то в принципі за рахунок того, що повністю буде, в іншому місці прикріпиться, скажімо так. Далі обріжеться і просто край, вже після того, як клей висохне, приб'ється до торця знизу степлером. От готове узголів'я зайняло своє місце на стіні. Все, всім дякую за увагу.